Добрий вечір. Мене звуть Денис Бігус. І в ефірі програма антикорупційних розслідувань «Наші гроші». Програма про азарт в законі і закон в азарті. Дивіться сьогодні у випуску. Франшиза на азарт. Кожен може відкрити заборонений гральний салон. Все эти годы мы занимаемся и продолжаем заниматься этим вопросом. МВС. Стільки разів наштовхуєшся на МВС, коли спробуєш дізнатись, хто дахує незаконний бізнес. К Авакову, все вопросы к Авакову. Он крышует это, так что идите и спрашивайте. Приватбанк. В сьогоднішньому ефірі про нього нічого. Навколо і так зараз суцільні експерти банківської справи. Але поговоримо про не менш цікаві і ризиковані фінансові операції, про гральний бізнес. Скажіть, коли ви йдете центральною вулицею свого міста і бачите півдесятка таких собі мікроказино, у вас виникає відчуття, що в Україні заборонено гральний бізнес? У будь-якій формі, і тим більше у формі слот-машин у кіосках. А він заборонений. І ви про це можете і не знати. Але поліція, яка щодня проїжджає повз такі заклади, знає напевне. Тим більше, міністр Аваков оголосив боротьбу із цими мікроказино пріоритетом. Обіцяв такі заклади, так би мовити, нещадно випалювати. То що ж трапилось? Чому поліція впевнено їх не помічає, а Аваков змінив курс із боротьби на легалізацію? Надія Бурдєй з'ясувала, як працює оцей гральний бізнес на землі та хто у нього власник. Програти за 60 секунд. Заборона грального бізнесу в Україні – фікція, у яку не вірять навіть ті, хто її впроваджував. Міні-казино, у яких можна швидко спустити гроші на ігрових автоматах. Нині можна зустріти де завгодно, аби тільки був бодай якийсь потік людей. Деякі з них замасковані під лотереї, та більшість просто працюють, генеруючи шалений потік готівки організаторам та, звісно ж, тим, хто день у день старанно не помічає існування цих закладів. Я не буду називати людей, але я вам кажу, що є декілька зацікавлених груп, які хочуть, щоб така ситуація на ринку продовжувалася. Є кримінал, який зараз контролює більше половину ринку на вулиці. Щоб пограти у такому клубі, не потрібно ані часу, ані великих грошей. Щонайменше 50 гривень. Якщо готові заплатити 100, маєте шанс на подвійну вдачу. Вам 1 на 100 или 2 по 50? Давайте 1 на 100. На завтра будет происходить, будет розыгрыш. Можете выиграть 500 гривен. Код з чеку вводите до грального автомату і просто тиснете на кнопочки. А тут їх небагато. Та навіть у повністю нелегальному бізнесі бувають особливо нахабні гравці. Гральні клуби в мережі. З'явились у найкращих центральних місцях по всіх великих містах країни. Одномоментно, рік тому. Десятки, якщо не сотні гральних точок усією країною. Есть у нас сеть в мережі. На самом деле это сеть слот-машин. Это сеть, которая предлагает игру в автоматы. Но називається це інтернет-клуби. Майже як доросле казино, напівтемрява та віскі. Щоправда, офіціантів та круп'є тут не буде. Увесь спектр розваг – десяток електронних слот-машин. Натисни кнопку та чекай, що тобі пощастить. Боротьбою із таким бізнесом має займатися МВС. Мало б займатись. Все игровые точки на территории Украины должны быть закрыты. Персональная ответственность руководителей областных УВД. Требовать и наказывать буду жестко. Вимагати і карати прагнув свіжопризначений міністр внутрішніх справ. За 2 роки нечутних вимог та непомітних покарань гральних закладів значно побільшало. А риторика вже досвідченого міністра Авакова пом'якшала. Чисто силовыми методами невозможно решать эту проблему. На местах очень высокий уровень коррупции. Так, це, мабуть, дуже важко закривати кількадесят точок, вивіски яких сяють 24 години на добу. Але міністр наполегливий. Буквально з 5 числа, тобто з понеділка, ми починаємо оперативно-профілактичне відпрацювання.
У переліку точок і мережа в мережі. Через 2 тижні після обіцянки Авакова ліквідувати гральні салони всі на місцях. МВС системно програли. Якщо міністр щось і поборов, то це вивіски. Власники клубів просто познімали таблички в мережі. 2 тижні тому Арсен Аваков обіцяв закрити ось цей заклад, але із іншою табличкою. Що змінилось? Тут просто змінили вивіску. Тепер він називається «Онлайн». Ідемо подивитися, що змінилось всередині. На оглядини запрошуємо і поліцію. Покажіть, будь ласка, документи. Зараз вийде адміністратор і таке. Покличте, будь ласка, він зачинився ось там. Покажіть, будь ласка, документ, на якій підставі працює цей гральний заклад. Охоронець ховає очі, а інші працівники клубу заховались у одній з кімнаток закладу. Це інтернет-центр. Ваші грають на комп'ютері, на далі. А от дивіться. Це такий інтернет-центр, так? За 5 хвилин заходить приватна охорона цього грального клубу. А ви знаєте, що саме ви охороняєте? Бо нам не кажуть, що тут взагалі, яка компанія володіє цією... Ви не знаєте, так, що за компанія тут зараз знаходиться? Здесь інтернет-центр. Після переходу з механічних гральних автоматів на електронні, азартні точки стали оформлюватись як центри інтернет-послуг. Ну а що? Комп'ютери є, інтернет є. Поліція, яка прибуває за 20 хвилин, передусім хоче побачити хоч якісь папірці. А ще я бачу, ви дозволяєте палити, да, в себе в закладі і розпивати спиртні напої, так? Ну, в нас люди Це у вас можуть... десь прописано? Документи. Я ж кажу, зараз Які прийдуть копії? документи, бо я охоронець. Ну і, звичайно, поліції цікаво, на підставі яких документів працює цей гральний заклад. Они уже с печатями совсем, но с центрального офиса они еще не приехали. Они есть с печатями совсем, но они еще не здесь. Ну, на якій От і підставі все. ви працюєте тоді? Тут було... І ви нещодавно відкрились, так, якщо документи не є Да, зараз в все наявності? правильно, все правильно. Скільки ви працюєте вже? Второй день сегодня. А, другий день? Да, до этого было заведение закрыто, было изъято оборудование. Втім, коли справа доходить до заповнення протоколу, охоронець згадує, що цей заклад працює не 2 дні, а ще з вересня, просто під іншою назвою. Чим займалась компанія в мережі? Яку ви також охороняли так само, як зараз компанія онлайн? Як вони казали, також вони давали доступ до інтернету. А що вони там робили? Я не знаю. Я не дивлюся, чим займаються мої гості. Ви не Мене знали? це не цікавить. Після гучної заяви закрити нелегальні клуби, зокрема і компанію в мережі, тут просто змінили вивіску і продовжують змінювати. Один з посередників у структурі гральних клубів розповідає, на ринку працюють кілька потужних мереж, працюють за принципами франшизи. Кожен окремий клуб може належати окремому власнику, але всі вони оплачують за організацію та вивіску, яка захищає від проблем. Перший крок номер 1 – це адреса, погодження. Крок номер 2 – це подається договір. Суборенди заключається. Це нам треба буде повністю пакет документів. Так, ми вам допоможемо цьому всьому. У нас є люди, які вже напрацьовували цю схему. Приміщення, це 30-40 квадратів, обирає сам власник клубу. Ось тут біля метро у людному місці буквально ідеально. Однак остаточне рішення буде приймати власник мережі. Він може його погодити, а може і забракувати. Перше, чергово це купується сервер. Купується сервер, його вартість $1000. Це вартість, яку ніхто із ніхто із, як кажуть, з посередників не заробляє. На стороні власника оренда приміщення, купівля серверу, 2-3 десятки комп'ютерів, на яких запустять ігрову програму. Загалом потрібно близько 15-20 тисяч доларів. Друге, це має бути спеціалізований касовий комп'ютер. Комп'ютер це теж купується в них. Організація забезпечує консультування, програмне забезпечення і, звісно ж, вивіску, яка має захистити від неприємностей. Вчора-сьогодні це вже все стало зрозуміло.
під якими прапорами працювати, по якій схемі. Посередник зізнається, мережа в мережі саме зараз переоформлюється. Тепер вивіска буде онлайн. Це інтерв'ю писалось у дні, коли Аваков саме оголосив черговий етап нещадної боротьби з гральним бізнесом. Доки міністр робив заяву, точки переоформлювались. Із посередником ми зустрілись тиждень тому, але нині документи вже готові. Щоправда, їх не встигли передати на гральні точки. Я же говорю, эти документы только вчера пришли с офиса, и эти все документы сейчас передались там дальше на подписи, на печати. Попри відсутність документів та наочні свідоцтва незаконної діяльності, викликаний нами наряд поліції не готовий ані закривати гральну точку, ані хоча б пригальмувати її діяльність. Опечатати приміщення чи вилучити гральні автомати поліцейських доводиться буквально вмовляти. Если, я вам повторяю, директору, лицо ответственное материально не дает мне разрешения, я не имею права. Не, у вас же разрешение не на проверку, а на опечатку. Для того, чтобы здесь... Хорошо, я сейчас опечатаю помещение, я сейчас уеду, через полчаса сорву вот эту опечатку. И они тогда нарушали закон, и вы тогда... Вот, Хорошо, но опять-таки же, если я опечатываю помещение, значит, я согласна этому, под протокол должно что-то либо изъять. Вы документы увидели? Нет, вы не увидели документы. Вы, значит, должны опечатать это помещение, опечатать эту технику для того, чтобы ей не могли пользоваться, пока не выяснили, законная она, незаконная. У кращих традиціях системного відпрацювання поліція просто їде. Ані бажання, ані можливостей справді робити щось із гральним бізнесом при метро у нової поліції ніби немає. Залишилось визначити, чого менше – бажання чи можливостей. Розвивати нелегальний бізнес у форматі франшизи – це без сарказму кажу. Шикарна, геніальна ідея. Франшиза – це взагалі класний винахід. От ти просто вкладаєшся у концепцію, у, так би мовити, підтримку бренду і потім здаєш його в оренду усім бажаючим. І для системи, до речі, не важливо, що це за концепція. Кав'ярня або щось нелегальне, та би людям подобалось. Як ви бачите, організатори франшизи у гральному бізнесі дбають про дотримання своїх стандартів. Контролюють обладнання, контролюють готовність приміщення, ну і, звісно ж, дбають про безпеку. А убезпечувати такий бренд потрібно передусім від тієї ж поліції. І найпростіше це робити, коли сам бренд поліції, ну, скажімо так, не чужий. Попереднє юридичне прикриття гральних салонів в мережі так і називалось «ТОВ в мережі». Після зміни вивіски на онлайн у салоні нам надсилають документи ТОВ Global System, зареєстрована за однією адресою із попередницею. Кімната в адмінкорпусі старої будівлі на околиці Києва – офіс однієї з найбільших мереж гральних автоматів. Тут, кажуть, фірма справді орендувала кімнату, але вже зникла. А воно взагалі раніше було? А коли вони у вас почали орендувати? Я ж говорю, где-то с начала года они начали. З початку року. І з літа їх вже тут не було. Ми, журналісти, шукаємо, щоб записати з нами коментар. Уже здесь были, знаете, сколько было, здесь милиции сколько было. Я уже давал объяснения. Управляючий приміщенням натякає, що за номінальним власником стоїть впливовий персонаж. А власник хто? А власник, кто знает, ну, Авакова спросить. Я думаю, что ищите там. А Аваков спитати? Ну, конечно. Ну, вы же прекрасно знаете, где надо искать, а вы ищете не там. К Авакову, все вопросы к Авакову. Звісно, давайте спитаємо. Як завжди, да? За гамно какое-нибудь, прошу. Ну, ми ж всі розуміємо, що немає сенсу дорікати міністру, який не полишив свою посаду після корупційної оборудки зі своїм замом, корупційної оборудки зі своїм сином, корупційної оборудки зі своїми однопартійцями, розстрілу своїми підлеглими своїх підлеглих і призначенням Киви якоюсь там лайкою. Просто хочеться сказати, що ось це, формулюючи у традиціях нового міністерського дискурсу «за гумно», наш міністр внутрішніх справ. Як завжди, да? За гамно какое-нибудь, прошу. Можна сказати, що міністр вигадав. Питаємо, чому за 2 роки так і не закрили нелегальні гральні заклади. Їх навіть побільшало. Показуємо міністру його ж заяву. 2 роки тому ви казали також, що мають бути закриті компанії, які є в цьому переліку. І 2 роки тому ми всі відповідні точки закривали. І закрили. Вы манипулируете питаниями. Я вам еще раз сказал, все эти годы мы занимаемся и продолжаем заниматься этим вопросом. Вопрос лишь в том, что
Это борьба с ветряными мельницами до тех пор, пока нет законодательного регулирования. Кому ж належать гральні клуби, ліквідацію яких вкотре провалили у МВС? Формальний власник в мережі Сергій Приліпко. Декілька років тому він працював у МВС у спецпідрозділі «Кобра». Компания в мережи, компания, которая работает по фальшивым агентским соглашениям, с Ощадбанком, с фальшивые соглашения, с МСЛ, с ОНЛ должны быть закрыты. Хлопець разом із дружиною був прописаний ось у цьому міліцейському гуртожитку. К Авакову, все вопросы к Авакову. Он крышует это, так что идите и спрашивайте. Власник мережі гральних закладів та колишній МВСник Сергій Приліпко – людина небагата. Мешкає у невеличкій квартирі у Василькові. Дружина Приліпка двері не відчиняє. Але зізнається, її чоловік ніякого відношення до грального бізнесу не має. Ми готуємо сюжет. Було б об'єктивно, якби була його позиція представлена. Він є співзасновником компанії в мережі. Та він ніякого до них взагалі не має ніякого діла. Ну він співзасновник по документах, розумієте, в чому питання? Це помилка. Я вам кажу, що це помилка. Дружина каже, що чоловік працює звичайним водієм, але не зізнається на кого. Сусіди чоловіка також здивовані. Не вірять і навіть сміються, коли кажемо, що він володіє мережею гральних закладів. Гральні автомати. Він власник цих клубів. Хто? Сергій. Та ну, о чому ви говорите? Ну, по документах він власник. Ні, та... А чим він взагалі займається? Да он где-то типа как или охранник, или... Не может быть, вы шо? Ну, по документах він власник. Да ну, они так скромно живут, какой властник, вы шо? Жінка його сказала, що він водієм працює. Ну, на машине он ездит. Тобто він не заможна людина, так? Да нет, это он в такой хрущобе жил, вы шо? А він раніше в МВС в Кобрі працював, так? Да. Водій із Василькова – власник мережі нелегальних ігрових клубів. У березні отримав штраф. Не за клуби, а за порушення правил дорожнього руху. Керував Приліпко ось цим «Мерседесом». Як і мережа клубів, цей автомобіль навряд чи належить йому насправді. Власник коштовного авто – екс-нардеп від партії регіонів Володимир Продивус. Володимир Продивус вже фігурував у наших розслідуваннях. Пов'язаний з діяльністю саме поплічників та заплічників міністра Авакова. Ініціали ВП на емблемі воріт, хоча формально власник будинку та землі – менеджерка та брат нардепа Продивуса Богдан. Територія понад 2 гектари розбита на кілька ділянок. У власниках брат Продивуса, бізнес-партнери Продивуса та родина заступника Авакова Сергія Чоботаря. Будинок Чоботаря будувала компанія Продивуса «Мостобуд». Ззаду залізла людина, почала якби мене так за шию душити. І двоє по боках, і забрали камеру. Вони погрожували. Після нападу зятя Чоботаря на нашу знімальну групу, до речі, так і не розслідуваного, заступник міністра пішов з посади. Хоча його палкі заяви і досі з'являються на сайті МВС. Потім вечором говорять, що вони з Зіка вернулися як будто туди, в лісники, і їх хтось у них хтось забрав камеру, 2 яких чоловіка. На посаді заступника Сергій Чоботар відповідав передусім за фінансові та господарські питання, як офіційно із підписами на паперах, так і поза формальними процедурами із записами на приховану камеру. І головне – стосунки із родиною Авакових у Чоботаря навіть тепліші, ніж із родиною Продивуса. На відео прихованого запису Чоботар домовляється із сином міністра Олександром Аваковим про поставку рюкзаків для МВС без конкурсу безпосередньо у кабінеті заступника міністра. Там нет вопросов, мы их сразу заплатим тебе деньги. Давайте я хочу следующий. Сколько они стоят? Ну там 2000 с чем-то мы закладывали. Аваков-молодший, до речі, може консультувати МВС не лише у справах рюкзаків, а й стосовно азартного бізнесу. Принаймні, де знайти гральну точку, він мусить знати, навіть якщо у неї не буде кричущої вивіски. На відео з камери спостереження, яке виклали в інтернет на початку року, людина дуже схожа на молодшого Авакова, грає в підпільному казино. Чисто силовыми методами невозможно решать эту проблему. На местах очень высокий уровень коррупции, то мы считаем, этот вопрос нужно решать 2 путями.
мы еще раз системно попробуем ликвидировать незаконные точки. Если хозяин, директор, работник не дает согласия, я не имею права ничего взять, потому что могут потом в суд обратиться на меня. Можливо, син під прикриттям відшукує нелегальні заклади, а потім допоможе батькові їх закрити? Ну, тоді Авакову-молодшому його завдання вдається набагато краще, ніж батькові. З розшуком все прекрасно, а от із закриттям… Так. Интернет-центр, онлайн-интернет-центр. Швидко так табличку змінили. Табличку так швидко змінили. Хоч не власноруч перебивали. Не знаєте? Було б непогано, якби в Україні так швидко, як і табличку, можна було б змінити міністра внутрішніх справ, який не помічає нелегальні гральні заклади, прикриває незаконні дії своїх заступників, ну і, звичайно, поблажливо ставиться до азартних ігор сина. Просто зняти як табличку. Звісно, можна сказати, що докази МВС дахує гральний бізнес, тому що формально ці салони записані на колишнього співробітника МВС, який водить машину нардепа, великого друга заступника міністра внутрішніх справ, неодноразово помічено у корупційних оборудках, в тому числі із сином міністра внутрішніх справ, є дещо неформалізованими. Однак, в Україні відкрито багато реєстрів, та реєстру дахування нелегального бізнесу серед них все ще немає. А по-друге, для того, щоб на 100% стверджувати, що МВС дахує гральний бізнес, достатньо викликати поліцію до найближчого грального салону, їх зараз багато, і подивитись, як вони поїдуть і так нічого і не зроблять. Так би мовити, за фактом існування. А на сьогодні все. З вами був Денис Бігус та програма «Наші гроші». Побачимось.